Театр імені Тараса Шевченка систематично підтримує військовослужбовців Збройних сил України. Збирають і передають кошти, автівки, смаколики, продукти, маскувальні сітки. Співпрацюють з міжнародними організаціями, влаштовують концерти та виступи для наших захисників і захисниць. В медичних закладах і на передовій. Нині ж колектив театру відвідав наших героїв на Донецькому напрямку. Підтримали оборонців і підготували для них три різноманітні та насичені концертні програми, які відбулися у трьох різних локаціях. Поставили концерт. Вони дуже раді. І співали з нами, і танцювали з нами, і просили ще приїжджати. Я думаю, що це у нас не перший, і не другий, і не десятий раз. Ми дуже часто їздимо до наших янголів, до наших захисників, і ще будемо їздити. Але хотілося б уже не їздити, а хотілося б, щоб був мир, і вони приходили до нас в театр із своїми родинами, своїми дітками, щоб ми забули цей кошмар і не їздили до них, а вони приходили до нас. І це буде дуже правильно. Сподіваємось, що Великдень дасть поштовх нам усім молитися за наших бійців, а їм подолати ворога і через перемогу прийти додому. Дай Бог. Також колектив театру Шевченка привіз для військових смаколики, паски, які отримав кожен військовий. Актори, музиканти, балет – усі подякували нашим воїнам за те, що вони роблять усе можливе і неможливе заради захисту нашої держави. І побажати вам здоров'я, саме головне. Побажати, щоб ви прийшли додому здоровими і неушкодженими. Щоб ніяка нечиста сила не дійшла до вас. І щоб ви і ми після цього Великодня були всі разом. Ви з родинами, а ми всі з вами. Хай вас Божа Мати оберігає і покриває своїм омофором і захищає від ворожих очей і всіх негараздів. А Ісус охороняє від ворожих куль та зброї, та щоб ви повернулися додому живими та неушкодженими. З колективом театру до наших воїнів на передову завітали представники Дніпровської єпархії Православної Церкви України. Священнослужителі провели богослужіння і благословили кожного на захист рідної батьківщини. Подолав і тим, що в гробах життя дарував. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Благословення всемобутнього Бога в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В день Христового Воскресіння вся повнота церкви святкує як величне свято, свято над святами, це Пасха Христова. І, власне, сьогодні наша місія, найперше, прибути до воїнів з цією вісткою Христового Воскресіння, підтримати їх, адже живемо не в простий час. І, звичайно, як кожна людина, ми іноді вигораємо фізично, але також і не забуваємо, що ми маємо безсмертну душу, також душевно також можемо вигорити. І, власне, наша ціль місія сьогодні з благословення високопреосвященнішого владики Симеона, керуючого Дніпровською єпархією Православної Церкви України, а також спільно з працею, співпрацею музично-драматичного театру, ми завітали до військових для того, щоб підняти їм найперше дух бадьорі, настрій, принести цю радісну віску, ну і, звичайно, помолитися за них, окропити освяченою водою і посвятити Пасхи. Кожен виступ унікальний. Один з концертів артисти проводили в польових умовах просто неба на Галявині. Інший – вже в залі перед військовими. Програма шевченківців різноманітна. Музикально-танцювальні номери, епізоди з вистав української зарубіжної класики, пісні у живому виконанні, слова подяки і спілкування з військовослужбовцями. Вічна, особу, вічна, друга не класика.
це, по-перше, велика честь нам тут бути, і це настільки... Настільки щемливо бачити, що люди тут знаходяться, і, ну, і наше завдання, мабуть, подарувати їм хоч трошечки от спокою, хоч трошки от хорошого настрою. Сьогодні в такий маленький формат, бо треба було не більше півгодини, ми постаралися вставити от майже все, що ми можемо. Це були і інструментальні номери, як, приміру, грав на сопілці, на панфлеті, на акордіоні, це були вокальні номери, наші співачки Ангеліна Кіс, Наталя Пантюхіна співали, і це були також і балетні номери. Наша балетна пара показала і сучасний танок, і український національний танок. От ми, ну, ми в ці півгодини намагалися вкласти скільки можна. Впродовж концерту військові активно підтримували артистів, разом співали, переживали щирі емоції. Тепло аплодували та насолоджувалися професійною грою акторів. Колектив театру Шевченка підтримав наших воїнів і дав їм змогу хоча б на деякий час відволіктися від вибухів бомб і розривів снарядів. Не дивлячись на те, що ти якби привозиш щось таке радісне і маєш вроді би піднімати дух, але коли ти дивишся в очі ці втомлені, то стає якось трішечки важко на душі. Але я розумію, що це потрібно робити, бо щоб їм якось легше хоч та трішки на певний час, там, на хвилин 30, відволіктися від цієї військової рутини. Ну, старалися привести такі номери, щоб якось підняти трішечки бойовий дух солдатам, веселий концерт без всіляких там сумних пісень і віршів. Тому вийшов такий стислий концерт, хвилин на 30, уривки з вистав, вечори на хуторі біля Диканьки. Це чудовий веселий номер. Всім дуже сподобалась Солоха. Я бо судячи з того, як солдати потім бігали за Солохою, то я підозрюю, що це було не дарма. Хоча була якась певна пересторога, бо тому що ми ж все-таки не в театрі, тут немає декорацій, тому дехто спочатку навіть солдатів не зовсім зрозуміло, що відбувається. І потім я з залу почув репліку: «О, так це ж вистава!» Тобто, ну, вони потім вже зрозуміли, включилися, і це було дуже кльово. Військовослужбовці вдячні за яскравий концерт. Підтвердженням цьому є бурхливі оплески, спільні фото, танці і пісні. Тож, продовжуємо підтримувати Сили оборони України. Працюємо кожен на своєму місці. Наближаємо нашу спільну перемогу. Олексій Доніченко, Андрій Миронюк. Новини Д1.